П'яний поліцейський з товаришем напали на 12-річну дівчинку. Це зухвальство сталося в Києві. Двоє чоловіків заступили шлях дитині. Один її тримав, інший, погрожуючи ножем, відібрав мобільний телефон. І саме він виявився поліцейським. Це так напередодні він відзначав День міліції, який, до слова, вже давно скасували. Ема Антонюк, більше. Как вы думаете, не будет страшно, если к вам подойдет мужчина с ножом и будет просить дать телефончик? У 12-річної Яни вже минув шок. Цілий день вона пробула з психологом. Учора приблизно о 6 вечора дівчинка поверталася додому через сквер. Там на неї напали двоє чоловіків. Коли мене почали на сніг, я упала, тому що спотнулась. І потім, коли мене підняли, опять показали по мені нож. І був ще другий чоловік, і він потім сказав: «Дай телефончик, пожалуйста». Потім віддала телефон їм, і я побігла потім. Дитина після того, як вони в неї викрали телефон і вже добилися свого, вона бігла в сторону там, де дитячий садок, і там були люди. Вони зреагували на її сльози, на її крик. Зловмисників одразу знайшли і затримали звичайні перехожі, яким Яна розповіла про напад. Вони спокійно до них підійшли і побачили, що в них в руках і ніж був, і мобільний телефон. І вони знайшли і телефон, де був, і де вони сім-карту викинули. На місце злочину одразу викликали поліцію. Тоді з'ясувалося, один із крадіїв – колега правоохоронців. Перед нападом на дитину він саме святкував День міліції. Нападником виявився поліцейський конвойної служби головного управління Нацполіції у місті Києві. Наразі його затримано. Він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Якби я його побачила десь просто на вулиці, я б ніколи б не подумала, що такий чоловік зміг таке зробити. Я запитала, чи є в тебе діти. Він сказав, що так, в мене 10 місяців дитині. І я йому говорю, як ти міг таке зробити? Було явно видно, що вони були не тільки під алкоголь, там якоїсь вони іще гадості наїлися. Зараз поліціянт у ізоляторі тимчасового тримання. Йому інкримінують розбій. За таке загрожує за 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Просто брати дитину і підставляти ножа, і трусити її, витрушувати, забирати телефон, і погрожувати. Тобто це вже реально злочин дуже великий. Я, звісно, хочу, щоб їх наказали. Яні долати стрес допомагають психолог і родина. Вона вже всміхається, ба навіть жартує. Втім, впевнена, без супроводу дорослих ходити додому звичним маршрутом вже не зможе. Я ніколи не буду через парк йти. Ніколи. Ема Антонюк, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ.